Тетяна Ілівна мешкає на житломасиві Лівобережний 2 вже 35 років. Каже, після кожного дощу їхні двори просто плавали. Дуже збиралася вода, тут така була вода, що невозможно було от аж під під'їзд. Вода була. Ну зараз вже не зараз вже зробили, вже слава Богу. Там ще в одному домі там гуси були, вони тут плавали, їм було хорошо. Андрій – голова ОСББ на Донецькому шосе номер 104 і 106. Розповідає, аби вирішити проблему, не один рік оббивав пороги різних департаментів міськради. Справа зрушила з місця лише після петиції мешканців. З 2000 року нічого не робилося. Вот, ну, жители страдали, постоянно у нас лужи стояли месяцами. То есть, как только малейший дождь, вода сбегала с березинки, и вся вода заходила к нам. С Донецкого шоссе, соответственно, благополучно она у нас оставалась и никуда не уходила. Реконструкцію дощових мереж провели на вулиці Богомаза, Донецькому шосе та провулку Крушельницького. Роботи тривали 3 місяці, проклали 245 метрів труби, облаштували дощоприймачі та колодязі. Немножечко ниже там знаходиться частний сектор і жилі дома. Там теж були дощоприйомні камери, ну, своєго роду лівневої системи. Ну, тільки вона замикалась в одному колодці. Ми провели реконструкцію цього колодця і з'єднали всю цю лівневу каналізацію в один общий колектор. Ми його зв'язали з нашою трубой і далі виходить в общий колектор. Тобто вода вже стояти не буде. В 2020-му зливові системи проклали на вулиці Янтарні, Моніторні та Васильківській. На набережній Перемоги роботи тривають. Олександр Фільден, Іскрику, Сопен'юз, телеканал «Відкритий».